Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Lark Seeds». На оригінальній упаковці від компанії «Lark Seeds» має бути зазначений логотип компанії, фотозображення даної культури, назва, в нашому випадку це кукурудза цукрова рання насолода. Також має бути зазначений номер партії, чистота, кінцевий строк використання та кількість насіння в упаковці. Нижче має бути зазначено, чим протруєне дане насіння. В нашому випадку це тірам. З іншої сторони упаковки зазначена інформація від постачальника на іноземній мові. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семян. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.